П'ятирічний Сашко – один із перших відвідувачів арт-хабу обласного художнього музею. Хлопчик каже, сам обрав собі розмальовку. Полисечку. Сашко малює в одній із виставкових зал музею, яку переобладнують під мистецький простір для дорослих і дітей. Хмельничанка Дарина з сином Захаром прийшли поглянути на арт-хаб та обирають, чим можуть тут зайнятися. Будемо приходити і будемо кликати інших мам. Це дуже класно, бо зараз такий у всіх психологічний стан напружений. Мами бояться виходити з дітками навіть на майданчик гуляти. За її словами, зі сходу до них у Хмельницький приїхали друзі, які, каже, хоч і не оговталися від обстрілів і важкої дороги, та їхнім дітям потрібно якнайшвидше забути страхи і згадати, як то почуватися в безпеці. Куди можна сходити, де можна щось взяти, погратися, позайматися, іграшки якісь. Координаторка проєкту Ольга Нікітіна розповідає, чим можна зайнятися в арт-хабі. В двох музейних залах та додатковій мистецькій метальні, яка орієнтована на бібліохаб, у нас будуть проводитися кіноперегляди, перегляди мультфільмів, які також на мистецьку і на українську тематику, майстер-класи, бесіди, зустрічі з цікавими і дуже надзвичайними людьми нашого Поділля. Якщо у вас є що донести, якщо ви хочете поділитися своєю майстерністю і взагалі тим, що у вас в душі добром, то Хмельницький обласний художній музей вас запрошує. Ольга Нікітіна вимушених переселенців інакше, ніж гості міста, не називає. Та каже, цей мистецький простір передусім для них, гостей. Хоча, каже, запрошують і місцевих. Орієнтований для наших гостей, в першу чергу, для гостей нашого міста, нашої області. Приїздять мами, діти, дорослі люди, які пережили більш ніж стрес. Вони переживають значну трагедію. І наше завдання сьогодні, як культурної інституції, полегшити ці страждання хоча б якось, щоб люди трошки відчули, що життя, воно продовжується. Із її слів, зустрітися і провести заняття зголосилися кілька етнічних співочих колективів, майстринь. Бібліотекарка музею Ганна Кравчук показує дитячі книжки, які приготувала читати відвідувачам найближчими днями. Наші співробітники принесли дитячі книжечки, народні казки румунські, ось, наприклад. Розвиваючі вправи, цікаві та захопливі, теж якось дітьми займатися будемо. За її словами, у разі повітряної тривоги відвідувачі зможуть спуститися в укриття. Якщо, не дай Бог, щось, то ми маємо куди зібрати всіх людей, він достатньо великий. Арт-хаб у Хмельницькому відчинили сьогодні, і два зали, каже координаторка проєкту, можуть вмістити одночасно більше сотні людей. За її словами, працюватиме мистецький простір щодня з 10 ранку до 17 години. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.